Місія «Схуднути до літа за лічені дні» офіційно розпочато. Питні дієти, інтервальне голодування, заняття спортом з понеділка – все, що треба знати про схуднення, розповім далі. Більшість з нас відтягує заняття спортом, аби в останній момент в паніці шукати дієві способи, як позбутися зайвих сантиметрів. Схуднути на 2, 3, 5 кілограмів за тиждень – реально. Це можливо, це можна зробити з дуже жорсткими обмеженнями, там чуть ли не салати, куриця і вода, але всі повинні розуміти, що це може привести до дуже чреватим наслідкам зі здоров'ям. Насамперед, такі дієти призводять до зниження імунної системи і часто до гормональних збоїв. Погіршують діяльність мозку, роботу шлунково-кишкового тракту, псують стан шкіри, нігтів та волосся. Та головна проблема інтенсивного схуднення – це втрата м'язів, а не жиру. Взагалі рекомендовано худіти в тиждень максимум на 1 кілограм. Це максимум. Тобто за місяць можна втратити 4 кілограми. Кращою альтернативою жорстким дієтам є незначна зміна в харчуванні та фізична активність. Тренерка вважає, здоровий розум дорівнює здоровому тілу. Якщо будуть такі соблюдення питання, сна, води і активності, можна худіти спокійно на 4 кілограми в місяць і при цьому без дієт, без стривів і комфортно себе відчувати. Якщо ви шукаєте для себе альтернативу спортивного залу, вашій увазі пілатес з елементами йоги. Окрім користі для здоров'я, він ще заряджає позитивом в приємній компанії. Пілатес – ще один метод схуднення та підтримки м'язів. Вправи задіюють всі частини тіла. Секрет занять – у диханні. Дихаємо. Беремо енергію спочатку, піднімаємо так руки. Забираємо енергію у сонця і забираємо її собі. При цьому видихаємо животом. Потім ми беремо енергію землі, вдихаємо в себе і видихаємо. Пані Ірина не вперше відвідує заняття з пілатесу. Каже, це їй приносить задоволення та заряд енергії. Якось я прониклася, навіть я здоровіше стала. Таке. Я дуже рухлива людина, я люблю бувати на різних заходах, і спортивних, і неспортивних, і завжди я кудись іду, вдома я з палками ходжу. Люди, які регулярно займаються пілатесом, краще відчувають своє тіло та стають витривалішими. Дивіться, якщо це вважати силове, ми ходили отак от, потім такі викиди робили, ходили, нога підключається, раз, два, іншою ногою, раз, два. Закінчилось перше заняття, і ось ми бачимо, приходять красиві пані на друге заняття. Давайте запитаємо у них. Вітаю. Вітаю. А ви прийшли сьогодні на пілатес з елементами йоги, так? Так. Чи вперше ви відвідуєте таке? Ні, повторно. Вже були, так? Так, так. От згадайте минулий раз, чи сподобалось? Так, сподобалось, так. Звісно, сподобалось. Складно? Ну, але я вдома займаюся трошки йоги, то 70+ в інтернеті, тому, ну, так. Щось складно, щось виходить. Робимо рухання бедрами ліво-право. Пілатес підрозуміває за собою розтяжку мишць. Чого розтягувати їх треба? Тому що вони з віком вони забиваються. Їх називаючи тригеменними зонами, це так, у кавичках, у лапках. І якщо мишця зажиметься, буде жорсткою, вона сама не розтягнеться. І тільки треба фізичними навантаженнями розтягувати. Фізичні вправи мають бути частиною будь-якого способу життя, незважаючи, чи хочете ви схуднути, чи ні. Якщо ж є мета позбутися зайвої ваги, потрібно мати на увазі, що тренування – це найважливіший аспект у пришвидшенні схуднення, але в балансі з правильним харчуванням. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.